Ми з Алексом будемо пробувати щось нове. Тато і Ваню. 9-й тиждень вагітності проєктом «Холостяк-12». Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами робимо огляд 9-го епізоду шоу. Є про що поговорити. Проєкт покинула Вікторія Варлей. І взагалі скандали між дівчатами абсолютно висмоктані з пальця. І насправді там же в чому ситуація? Уся справа в монтажі. Тобто, скандалів не було між дівками взагалі. Були якісь певні моменти, на які підштовхували редактори учасниць, але на монтажі вже зробили так, ніби у нас сварка за сваркою. І приплели туди і Марину, і Варлей, і що там тільки не відбувалось. Отже, сьогодні у нас буде цікавий огляд, вмощуйтесь зручніше. З вами незмінова штату пліткар Безпало Мьюзік. 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Не забудь підписатись, залишити вподобайку, обов'язково коментар. Для просування цього ролику є чудова телеграм-спільнота. Там у нас більш приватний діалог, підписуйся. Є посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Окрема спонсорська підписка. Хто хоче, має бажання і можливість підтримати нашу пліткову спільноту спонсорством, буду вам теж дуже вдячний. Ну що ж, а ми не витрачаємо час, розпочинаємо огляд 9-го епізоду. Я нагадую, що у нас пліткова тематика усього, тому не потрібно ображатись, ми не несемо з собою на меті кого-небудь образити. Ну що ж, вриваємося в 9-й епізод проєкту «Холостяк». Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар Безпало Мьюзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став подобайку та підписуйся на канал. Це розпочинається з інтриги, адже на 8-му тижні на церемонії вручення троян дівчата дізналися, що будуть самі вибирати, на які побачення йти, в якому складі, хто буде в тет-а-тет, хто буде в групових складах, парах, заплутався, хто буде в груповому форматі, хто в тет-а-тет. Ну, і якось згоре пополам дівчата між собою розподілили ролі, так би мовити. І в цій серії від самого початку нам заявляє Катрюся про те, що вона хоче зробити парне татуювання з Тупольським. Варлей тут відразу встряє і каже про те, що якщо Алекс не зробив цього до своїх 32 років, то навряд чи погодиться. І ви знаєте, а мені було сумно за цим споглядати, тому що парні татуювання, ковзанки, шмовзанки, це вже настільки все проїлося. Це було в 11-му сезоні, в 10-му сезоні. Тобто нам СТБ пропонують кожного року, це знаєте, от як історія з айфонами. Ніби новий айфон, ось перше сприйняття після презентації, вау! Тобі це завернули, продали з такими нотками інновації, але якщо покоперсатись всередині, ти розумієш, що нічого не змінилось. Тут у нас те ж саме. Ті ж самі формати побачень, ті ж самі драми і так далі, і так далі. Але, ну, окей, поки що хаваємо, тому що треба якось відволікатись у воєнний час. Але, як на мене, в 9-му епізоді ми бачимо чітку лінію того, що настільки сезон себе виживає, і редакторам доводиться монтувати все таким чином, аби хоч якісь скандали розіграти в домі. Особисто зараз для мене це більше Дом 2, вибачте за порівняння, чим реаліті про кохання. Тож, першим, хто у нас іде на побачення? На побачення з Тупольським, на тет у нас йде Юля. В них там фотосесія, вимощують одне одного фарбами. Ми це бачили вже з Роксоланою, до чого повторюватись. Потім неонова фотосесія, вони щось там тикаються, микаються, в нього нотки еротизму, вона скована. Якось і Тупольський виглядав безглуздо, і Юля була не в своїй тарілці. Прям видно, що вона охолола максимально, адже на самому початку, якщо ви згадаєте перші три епізоди, очі горіли у дівчини. Але потім, після Дубай, Дубай був вирішальним моментом, коли дівчата просто
гнали з Топольського. Інсайдерська інформація від перших облич проєкту, тому кажу вам точно. Це в будинку розпочинається конфлікт між Погорєловою і Катєю, але саме цікаве, що ні Погорєлова, ні Катя не зрозуміли, через що вони сваряться, адже конфлікту не було. І знову ж таки включається магія монтажу СТБ. Дивимось. А, не вийшло. Та що ж таке? Не щолкає. Блін, дивимось. Мені Саша Погорєлова щось дозволила. Це Юля в тет-а-тет-діалозі з Топольським розповідає, що вона там якусь візу відкривала, щось там неї не вдалося, життя внесло свої корективи, Топольський у захваті, о боже, Юля кожного разу відкривається для мене з іншого боку, і все ж таки стався у них, що у них стався поцілунок, а поцілунку не сталося. А Юля там засумнівалась стосовно переїзду в США. Коротше, більберда, якщо будете дивитися, якщо у вас вистачає нервів, часу і світла, найголовніше, на 4 години шоу, я вам рекомендую просто пролистати цей момент, тому що взагалі не цікаво. І далі у нас групове побачення. Варлі, Погорєлова, Марина зустрічають Топольського, зав'язують йому там очі, ведуть, і він повинен на дотики, мацаючи дівчат, зрозуміти, хто ж цей з дівчат запросив його на побачення. Все по класиці жанру, поспілкувались, поржали, ще щось там обговорили, і потім тет-а-тет спілкування на диванчика. Спочатку у нас діалог з Погорєловою, видно, як очі горять, як вона прямо страждає за Топольським, ледве не єдина учасниця, і мене взагалі дивує, як прихильники шоу, не кажучи про звичайних пересічних глядачів, так сліпо вірять, що там, значить, мудра закохана у Топольську, Топольський у мудру там чи в Катю, що нема ніякої комерції, це все наклеп, і у Топольського є бізнес, досить йому заздрити. Камон, ви серйозно? Ви взагалі про що? Вам подали вигадану абсолютну історію, на яку ви ведетеся, прям вірите. Це ж те саме, якщо порівнювати з політикою в Україні. Але, так, не несе мене зараз не туди. Не хочу підіймати цю тему, тому що вона дуже складна. Поговоримо після нашої перемоги. Значить, що мене вразило? Марина. Тет-а-тет на диванчику. У Марини прям принциповість цілуватись завжди, скрізь і всюди. Ну ок. Тут не потрібна магія монтажу, ти настільки себе рекомендуєш, як дівчина, виключно в рамках, я не знаю, як слово делікатно підібрати тут для порівняння, як дівчинка легкого, як інструмент легкого задоволення, ось, Марина для мене, незрозумілий персонаж, з одного боку, вона розумна, вона хитра, але з іншого боку вона настільки примітивна, голодна і готова просто накинутись на кого завгодно. Мені цікаво, а Марина цілувала за кадром, я не знаю, там, режисера, режисерку, продюсерів, Рішетника, коротше. Марина в своєму репертуарі все зав'язано на чмокі-чпокі. І якщо ми поговоримо на завершення, у нас тут Варлей. При цьому абсолютно крижані емоції з обох сторін. Видно, що їх прям ніби змушують. Будь ласка, давайте, грайте романтику на камеру, тому що нам немає чого показати глядачеві. А воно так і є насправді. Ну і після цього у нас знову, господи, конфлікт між Мариною, Юлею, Катериною, Сашою Мудрою. Марина там ображається, що дівчата говорять за її спиною. Мудра щось там виправдовується, каже, що вона, я тобі кажу завжди все в очі. А дівчата з цього ржуть. Не бачу сенсу взагалі на цьому акцентувати, тому що, знову ж таки, конфлікту не було. Висмоктано з пальця, знову все на монтажу, на монтажеві. На монтажі, блін, намагаються якось викрутити хоча б якусь драму. Тому що вже майже фінал, зовсім скоро, а нічого не відбувається. А глядачеві потрібні ось ці шалені пристрасні емоції, прикипіти до екрану, споглядати. Ну,
коротше. Кому я чого я розтинаюсь? Ось це в мене прям прес мене. Навіщо? З тебе все одно мене не почують. Так, і побачення нарешті Каті і Алекса. В кожному сезоні, як я сказав, ці набивання тату безглузді. Поцілуночки, спочатку на пів шишечки, потім на повну шишечку. У мене таке враження, що реально там Топольського просто грав виключно, я не знаю, інстинкт розмноження, і його поведінка не має нічого спільного з типовим позиціонуванням холостяку на проєкті. Ну, це нема про що говорити, поцьомкались. Побачення з Мудрою, тет-а-тет на завершення. СТБ нам виділяють Мудру і Катю на самий кінець серії, тому що ці дівчата будуть у фіналі. Я вже зливав переможниць, зливав все, що можна злити. Заходьте, будь ласка, на мій канал, плейлист «Холостяк 12», там знайдете багато цікавої інфи. І, значить, побачення з Мудрою, вона його зустрічає з чашечками. Вибачте, що так швидко тарахторю, тому що переживаю за те, аби не вимкнули світло. А зовсім скоро його можуть вимкнути, так. Значить, зустрічаюсь з чашечками, така романтік, випивають чайочок, кафійочок, ось ця вся історія, потім йдуть на ковзанки, та польський там, ой, я ж не вмію, я ж не знаю, але потім розслабився, йому було добре. Ай, господи. Потім оцей якийсь незрозумілий конфлікт в домі, Варлі втекла наверх, дівчата повертаються. І в мене вже якась така каша в голові відбувається під кінець. Я сідаю знімати огляд, а в мене плутанина. Тому що настільки нічого цікавого, але вони щось там гиркають одна на одну, і ти розумієш, блін, а де взагалі сама суть? Тобто серед усіх учасниць я з побачень запам'ятав лише останні два, тому що їх і виділяли. Настільки не цікаво. СТБ. Сідайте, двійка. Абсолютно відверто вам кажу. І, значить, ще у нас там перед церемонією троянд нагородження. Церемонія нагородження, троянд, байдуже. А у нас тет-а-тет з Погорєловою. Ну, все нормально. Мені сподобалось, Погорєлова єдина, хто там по-справжньому закохана у Топольського. Починається на церемонії. Топольський сумнівається в намірах Мудрої, забирає показову цю троянду, але потім все ж таки дає як останній шанс. Ой, Боже. Мені здається, що ні Топольському, ні Мудрій не було цікаво приймати в цьому участь, але їм кажуть мікрофончик ось тут в ушко, давай, давай, дожми ситуацію, бо нам нема чого показувати. Ну, в моєму сприйнятті це виглядало саме так. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і на завершення хотілося б відмітити кого? Кого? Блін, я і світло не поправив. Ах, мазафака. Яке у мене обличчя в кадрі, я не знаю. На завершення залишають Варлі, яка покидає проєкт, і там вона ніби плаче, і знову ж таки незрозуміло, що відбувається, бо намонтували, намудрили, а по суті від цього, від пристановки до данків сума не міняється. Мудре і Катюша будуть у фіналі, перемагає Катя. Вибачте за спойлер, але я думаю, вже всі знають, тому що і в Тіктоці ми про це говорили, і на Ютубі. Коротше, враження не дуже позитивні, тому що просто хотілося засинати. І ти ось так дивишся, ось так скролиш, тому що немає нічого, не перекликається. Можливо, залишили якісь ось ці пристрасті на самий фінал, там, на 11-12 епізод. Пост-шоу буде цікаво подивитися, але ж воно буде по зуму, яке до сих пір таки не дозняли до кінця, хто не в курсі. Тобто частину пост-шоу вже зняли, частину знімуть січні, це якось змонтують без присутності одне одного, і все це викладуть. Не буде з цих емоцій, пристрасті. Про пост-шоу ніхто нічого не знає. Це ексклюзивчик, лише доступний нам з вами, пліткарям. Ну і все. Ось така нудьгова історія. Але я сподіваюся, хто не хоче витрачати 4 години свого життя і безцінного світла, включайте, дивіться мої огляди. Я стараюсь для вас.
Дякую за перегляд. З вами незмінно Безпало Мюзик, ваш тато пліткар. Пліткуємо, пліткуємо, ще раз пліткуємо. Тож не забувайте підписатись, долучатись до підтримки каналу, обов'язково вподобайка, коментар для просування ролику. І що мені хочеться ще сказати? От що ще про холостяк. А напишіть, будь ласка, за кого б ви голосували, хто вам в цьому епізоді сподобався. А, за кого ви голосували? Боже, начне на цвітборі Євробачення. Хто ваша фаворитка? Давайте так. Ну що ж, не прощаюсь, кажу до зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги! Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар Безпало Мюзик знає усе. Тисни на дзвіночок, став подобайку та підписуйся на канал.